День міста в столиці Росії завершився грандіозним світловим 3D-шоу. Москві виповнилося 864 роки. На свято тут поставили декілька рекордів. Один з них потрапив до книги рекордів Гіннеса. Найбільший у світі екран, на який проєктували світлове шоу. Загальна його площа становила 25,5 тисяч квадратних метрів. А всесвітньо відомий екстремал Ален Роберт піднявся на верхівку Московського державного університету імені Ломоносова. Раніше чоловік підкорів Ейфелеву вежу і Empire State Building. Наприкінці шоу глядачам здалося, що головна будівля МДУ зникла. Проте потім багатоповерхівка перетворилася на святковий торт із свічками. Закінчилося шоу грандіозним феєрверком, який було видно у багатьох районах столиці. Загалом на урочистості прийшло понад 100 тисяч людей. І ще один рекорд – це вартість свята. Цього року воно обійшлося столиці 220 мільйонів рублів. Це в 11 разів більше, ніж у 2008-му, і в 4 рази більше, ніж святковий бюджет 2009 року.